Голова Закарпатської ОДА Віктор Микита провів координаційну нараду із залученням керівників правоохоронних органів Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації, Гудержпродспоживслужби в Закарпатській області та інших. У фокусі уваги – стрімке підвищення захворюваності на COVID-19 у регіоні, повідомляє прес-служба ОДА. Як зауважив очільник краю, кількість нових випадків хвороби зараз майже дорівнює показникам березня 2021 року, коли Закарпаття перебувало у червоній зоні. За останній тиждень кількість виявлених випадків ковіду в області збільшилася на 87%, госпіталізації – на 35%, підкреслив Віктор Микита. За його словами, викликають занепокоєння темпи захворюваності серед дітей, які стають загрозливими.